Стріп. Ну і наша наступна пісня, фактично, вона демонструє все те, що ми зараз відчуваємо. Вона називається «На небесах». Якось так, не зрозуміло, «На небесах». Спасибі, Одеса, дякую вам. Залиш земні печалі, посолись на небесах. Залиш земні печалі,
Дякуємо всім вам. Рога його гойда. Підіймається сак, тішиться сковорода. Думає, що гамак. Українська Одеса, Боже, це не було. А слухай, ми можемо зробити це цього разу навпаки. Ми почнемо співати. Ми зараз, бо я не впевнений, що всі вже почули альбом на Spotify, YouTube і інших платформах. Тому не всі ще вивчили слова. Ми можемо спробувати. Тепташку жовтобоко, не клади гнізда високо. Все, все мені попросту. Ой, тепташку жовтобоко, не клади гнізда високо. Ага, окей. Але там ще є О і А. Це вже таке. Окей. Пташка жовтобоко. О-о-о, не клади гнізда високо. О-о-о, пташка жовтобоко. О-о-о, не клади гнізда високо. Oh,
Дякуємо, Одеса! Доброго вечора! Дорогі брати і сестри в Одесі, всім вітання з Харкова, а також інших міст нашої великої безберегої Європи. Це Ірина Карпа! Це Юра Гуржик! Це геніальний і неповторний хор самотніх сердець сержанта Пепера з міста Харкова! Сьогодні в форматі трьох хоринок. Це Саня Раєв, бас-гітарист легендарної харківської панк-банди «Село Люди». Це Сергій Жадан. А це собаки. І все разом це проєкт, який називається «Сковородец». Ми страшенно хвилюємося. Ви навіть не уявляєте, як ми хвилюємося, презентуючи вам цей альбом, цей наш проект. Сподіваюся, ви всі чудово розумієте, що ми не будемо сьогодні читати лекцію про Сковороди. Це буде дискотека. Танцюють всі. Поїхали! Обійде вона, і не глядиш, де може кадеться.
все пожереш, як солому пожар. Хто ж не глядиш на її остру сталь, той чия совість, як чистий кришталь. Хто ж не глядиш на її остру сталь, той чия совість, як чистий кришталь. Уже скоро стає до світі молитви і всади де. Там тисі ранок опадуть, клюють, не доплюються. І солодко співають, сон розказують. А сонце скрізь усі кінці над головою Моїсея послало сяючі роги. І дзвонить, і гуде. І світлом землю наповняє щедро. Скоро на землю впаде, цілує квіти, трави гладить. Росою очі немов незрячі протирає. О, Господи, як ти всього цього мене наповнив, щедротний. Пошли ж душі моїй спокій, і мир, і злагоду, і любов, я більш нічого не бажаю. О, всеблаженний, і всеблаженний знову десь почує, і скоро дій такий мир у серце війде, що він от радості і бігає, і плаче, і кожне дерево вітає, метелку і комашці дякує за все, за все. Сковородець, Одесі! Погнали далі! Насыщена гладом и всяким ядом.
звичайний простий маршрут. Для мене віра в житті, бо на весь завершиться і цирку тут. І сайди дорога, і під коворець, утвердився, створивши світ. Придумів, може, за один кінець, там попасти, як сальний магніт. Коли ж не віде, світ моє око, ти мені очі, дай бо урок. Ти людський бачиш, сівши високо, суміри знаєш на мовний думок. Серцю всякому, серцю всякому, серцю всякому своя любов. Серцю всякому, серцю всякому, серцю всякому своя любов. А де то?
Ірина Капа, Юрій Гуржи! Блудний сковорода з паличкою в руці. Селами загляда, списує папірці. Череві хлюпа, бурда, в помислах Рим. Печений сковорода піччю Єкатери. Куди грецьку йдеш? В народ стежка твоя. Що ти йому несеш? Басні харківські. Роздвоєний сковорода в рід не забрів село. Віршу розповіда, душі козачка звело. Буцім той босий грець, а царської мови доп'яв. По-царський язик ворушився, як віршу казав. Не те, що наші пісні. Мовою прості, як ми. Благословені ви сліди незмиті вічності дощами, мандрівника сковороди, з припорушилими саквами, що до цілющої води простує занедбавши хмари, благословен мечів ясних огонь, отчизна охорона, іржання коней бойових, морських походів даль солона, і Енеїди владний сміх Полтави тихої корона. Гаряча дума кобзаря, що й вогні не спопеліє, і молоток каменяра, і струни лисенка живі, і слава золота заря круг Заньковецький Марії. Хто може випити Дніпро? Хто властен виплескати море? Хто наше злото-серебро плугами кривди переоре? Хто серце чистого добро злобою чорною поборе? Настане день, настане час, і розілється знов медами земля, що святив Тарас своїми муками, ділами. Земля, що окрилив Тарас
громовозвуками, словами. Сковородець!